чудом ся рожденного бояться, а востої трясився, носил смутно паситься, пастирі клячуть Бога. Стоит ли сердце на пост?
Господи, Господи, мій Боже,
Господи, да раскаяться, Ты греху великого чина Мелхиседекова. Рождество Твое, Христе Боже наш, Гость явленный свет разума, в небо звезда служащий святою мучакося, Тебе кланяться сердцу правды, и тогда видите сами сады Господа, Господи, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, нині і присно й вовіки віком. Амінь. Діги Багнець присуще Святого Даждає, і земля вертем не приступному приносі, на небі сопостерні славословлять, Львом стріже со світлою путешествують, на подзвох ради родився отроча на добре вічний Бог. Oh.
Сердцем братья все, первосвященника книжки народных и любимых, и Христос моей народы, Он ему сказал, да я не венский, вот так на призну пророку, и телефлеге на земле и ничего не меньше, меж местами и удивости любви не больше, что будет пасть ими народ Израиля. Юрок покликав щедрикова мудрецю, і підводив пильно про час, коли з'явились урядні славні хребає, кажучи, ідіть, розпитайте спільно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, що я, і що йому повідіть. Пису лукали, вони царіть не здорову, і ось зоря, що бачу на сході, йшла перед ними, аж поки не прийшла, не стала зверху, де було дитятко. Побачивши з людьми, розраділи радістю, вельми великою, увійшли до хати, побачили дитятко з Марією, матір'єю павши ніц, уклонились і обоні відкрили свої скарби і піднесли йому дари золото, вага і миру. Попередньому сині, не звертаючи до Єрода, пустились іншою дорогою у кровавий світ. Слава тобі, Господи, слава тобі! Пастирське послання на Різдво Христове 2020-2021. Дорогі брати і сестри, для того, щоб ми могли втілитися, втілити своє життя в об'явленні Божі, правда нам необхідно найперше правильно прийняти і освоїти своє внутрі у нашому русі. Тоді ми повинні часто повертатися до основних істин, розміркувати над ними, відновляти наш погляд на світ, як світ Божий, який ми отримали як дар. І в кінці будемо складати іспит, як ми виконали поставлене завдання. Я голодував, а ви мене нагодували. Сьогодні на початку нового року ми повторюємо собі постійно, усвідомлюючи, що треба починати від початку, від основ. Той, хто починає з середини, може бути практично впевненим, що він відхилився від правильного напрямку, що його мене щось фундаментальне, що щось пропустить. Коли ми краще оглянемося навколо, не бажаючи Бога засуджувати, ми бачимо, що це трапляється дуже часто. Люди є нетерпеливі. Вони хотіли в усьому досягнути без особливих зусиль, швидко та негайно. І все ми в цьому не допускаємо з найбільших помилок. Кожне рішення, кожен навчальний крок, зроблений поспіхом і без ретельного зваження, ризикує уминутися з цілю. І це трапляється не тільки у приватному житті, але й в області науки, коли вона не є раціонально вивчена. А ми віддаємо перевагу своїм емоційним імпульсам, таким як, що нам подобається, що нам підходить, що не видаває від нас великим зусиллям жертв, що підходить нашому «я». Тому не дивно, що ми стаємо свідками проникнення деяких елементів у богословську доктрину, таких елементів, які є чужими і ніколи не були потрібними і не мали місце в католицькій доктрині. Є певні місця,
які є незмінними, постійними і ніколи не можуть змінюватися. Це стосується перш за все таїнства життя. Це найбільше таїнство. Перед яким повстаємо, з ним не можна експериментувати або безкарно торкатися і ним маніпулювати. Ми не створилися самі, не можемо дати собі життя, аби його взяти. Не можна щось дозволити лише в тому, що це вже є технічно доступним і можливим. Є відносно безпечним і майже безболісним, оскільки воно суперечить Божому та природньому закону і має в майбутньому необачені і матеріальні наслідки. Вже зараз нам про це пригадується у формі пандемії. І хоча людство все ще не дуже усвідомлює, проте, незважаючи ні на що, так звана демографічна зима вже давно стукає у наші двері. Не помиляємося і не думаємо, що за життя Ісуса вимоги Біблії для людей були простішими, ніж вони є сьогодні. Як згадує письменник Чекстон, для людей того часу це було так само важко, як і сучасним людям. А далі продовжує, якою б не була правда, є зовсім неправдою, що висловлювання Ісуса з Назарета відповідали його часу, але вже не стосується цього дня. Створити образ про те, наскільки вони були відповідні до того часу, ми можемо на основі того, який успіх він мав у своїх сучасників. Те, що ми святкуємо на Різдво, це не є якісь легенди чи міфи, а основа життя, життя вічного, як це було встановлено з самого початку. Відкупитель народився для нас, але ми, окрім невеликих винятків, ні в минулому, ні навіть сьогодні, на це не звертаємо належну увагу. Ми переймаємося своїми турботами. Тільки вони нас постійно цікавлять і для нас важливі. Змінімо цю нашу тенденцію і рішуче звернімо увагу на своє нутро і молитву. Та в дусі цього навернення зробимо крок до наших ближніх. І вчинками любові святкуємо народження нашого Відкупителя, який втілився, стався людиною для нашого спасіння. Співаємо з усього серця «Слава вам, Ісусе Богу, і на землі мир, людям благовоління». Бажаю благословення Різдвяних свят, благословення Господні на вас. Христос рождається, славім Його. Владислав Гуцко, єпископ, апостольський екзарх. Господи, помилуй, помилуй, помилуй.
Веру, выведу отца, сына, жених.
Господу мой Богу, и в рано
hodilo takými, jakými by je. Prosiači štíro probačenia i míru. Roj Kristi do radosti vieri za Kristova i nového roku 2021 Božo, ve vašem hodně otci a zobývají způsob skladajme svoji kariáči do Bibli s modlitovní obažania i privítání do Krista, dětěti i za всіх вірних нашого захисту. У цей святий праздник Різдва Христова і Нового року душею глинемо і до нас, і до вас, дорогі матері, батьки, сини і доньки, які пішли до далекий край, щоб краще робити себе і своїх сімей. Вам запевняю на нашій усильній молитві до Христа, що він наш Спасітер полегшив всі ваші терпіння і ваші душі сповнив сильним світлом віри, наскільки надії і гарячої любові до Бога. Благодать за народження Господа нашого Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа, нехай буде усіма вам і тепер, і в кожному